Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки «Прокредитбанк». Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Напередодні дуже багато було розмов, що ж це таке відбувається в українському небі біля Львова. На флайт-радарі був найбільш популярним якийсь літак без розпізнавальних знаків, але з позивним «Велком», який накручував дуже цікаві фігури навколо Львова. Почалися навіть припущення, що це вже прибув перший, наприклад, шведський СААБ-340, літак далекого радіоелектронного виявлення. Але далі були і спростування. Що ви бачите за цією подією, як ви, як колишній офіцер з повітряних сил, можете пояснити, а що там могло відбуватися? Ну, ззовні, з огляду на те, як він виконував пілотування, то це більше схоже на польот наземних засобів, тобто засобів забезпечення посадки і зльоту літаків, все, що знаходиться на аеродромі. Безумовно, можна казати про перевірку, наприклад, деяких наземних систем протиповітряної оборони. Але знов-таки, давайте дочекаємося офіційних джерел, які підтвердять або спростують будь-яку інформацію. Чи то відкриття Львівського аеропорта, чи це, наприклад, відпрацювання новим літаком певних процедур підготовки до використання. Ну, тобто зараз ми просто не маємо достатньої інформації, а значить робити якісь припущення не будемо. Ну, я би не брав би взагалі до уваги, тому що знов-таки давайте дочекаємось, тому що ми так всі постійно сприймаємо будь-яку інформацію, отримання міражів, отримання F-16, потім розуміємо, що цього недостатньо, і краще все ж таки дочекатися зрозумілої інформації, зрозуміле підтвердження, але знов-таки з огляду на те, що відбувалося в повітряному просторі, схоже на звичайний обліт наземних систем. Обліт – це те, що відбувається регулярно з аеропортовим обладнанням, це глісадні вогні, якісь там радіомаячки, що там, ну як можете просто так не експертам технічно пояснити, а що воно робиться і навіщо це працює? Калібровка всіх засобів, тому що довго літаки не літали, тому треба проводити перевірку із працеспроможність всіх засобів, які стоять на аеродромі. Якщо ми кажемо там ближній радіомаяк, дальній радіомаяк, системи радіолокації, які забезпечують зліт і посадку. Тому тут насправді великий перелік і об'єм техніки, які знаходяться на аеродромі, вплоть до перевірки світлотехнічного обладнання. Окей, добре, давайте тепер про те, що відбувається на війні. Птахи Мадяра прозвітували про ураження рідкісного російського розвідувально-ударного дрона «Форпост». Це дрон, який з 12-го року виробляється в Росії за ізраїльською ліцензією, але цікаво, що уражений він був зенітним FPV-дроном українським на висоті 4 кілометри, майже 4 кілометри. Видання Defense Express пише, що той факт, що він був тільки зачеплений, але далі в підбитому стані кудись долетів, можливо, що і розбився при посадці, а можливо, що і навіть частково вцілів, то значить, вага бойової частини цього зенітного дрону була недостатньою, але як факт ураження отакого агрегата, що ви за цим бачите, можливо, ви знаєте трошечки більше про якісь подробиці. Давайте зауважимо, що насправді протидія безпілотниками, зенітними дронами – це найкраще рішення, яке можна було би запропонувати в умовах цієї війни, тому що ж таки треба шукати дешеві засоби ураження, які би виконували задачі щодо знищення як розвідувальних, так і ударних безпілотників. І в даному сенсі Україна зробила вагомі кроки для того, щоб забезпечити себе таким озброєнням. Знов-таки приватні компанії, які активно розробляють певні технології, які дозволяють не тільки на рівні пілотування, а й на рівні автоматичного виконання задачі перехоплювати такі дрони. Знов-таки давайте зауважимо, що
використання форпостом Росії показує про відсутність можливості отримувати більшу кількість розвідувальних даних, які вони могли отримувати за рахунок курсування літаків А-50. Тому як на мене, я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити більше таких рішень, коли саме зенитні дрони будуть перехоплювати безпілотники ворожі, але ж вкотре наголошую, що ми і дедалі більше відтягуємо проблему щодо стратегічного бачення ситуації на лінії боєзіткнення з точки зору інженерного. Тобто ми кажемо про те, що досі не сформована якісна інженерна ставка, яка би могла би суттєво просунути нас вперед в деяких розробках, тому що давайте не забувати, що R&D – це дороговартісне задоволення, яке потребує постійного фінансування в умовах, якщо не буде здійснено таких дій, то побачимо найближчим часом, що будуть релоковуватись деякі компанії, стали компанії, які можуть собі це дозволити, і звісно, що буде витік мозків за кордон, і це може суттєво вплинути на наші спроможності виробляти тут якісний продукт. Ну, тобто, по суті, зараз українська держава недофінансовує виробників озброєння, виробників різної навколо військової техніки, да, і відповідно це якраз і стримує наші спроможності. А от дивіться, я не знаю, а від кого це могло би залежати, да, щоб або дозволили експорт, або там якимись іншими історіями залучали гроші, саме в research і development, оцей R&D. Давайте зауважимо, що, по-перше, стратегічне бачення розвитку ОПК України відсутнє так само, як і стратегічне бачення розвитку ОПК Європи. Ми дуже тісно пов'язані одніми і тими ж самими проблемами. Європа тривалий час розраховувала на Сполучені Штати, тому в Європі немає власних літаків п'ятого покоління, в Європі немає власних систем протиракетного захисту. Вона використовує все, що було запропоновано Сполученими Штатами. Навіть системи проти міжконтинентальних балістичних ракет – це системи ПРО, які зняті з кораблів Сполучених Штатів і поставлені на суходол. Ну таки, що стосується України, давайте зауважимо, що велика кількість приватних компаній пропонує якісне рішення, наземно роботизовані техніки, безпілотні авіаційні комплекси. Пропонуються різноманітні ударні безпілотники, розробляються системи, які дозволяють нам, наприклад, перехоплювати розвідувальні або ударні дрони. Але ми стикаємося з більш технологічними труднощами на кшталт тих же самих засобів радіолокації, які б допомогли нам, наприклад, реалізувати питання щодо виявлення і захоплення цілі. Тобто це той кейс, який поки що приватні компанії частково можуть закрити, тому що це дороговартісний продукт, якщо ми кажемо не про щільові антени на засобах радіолокації, якщо ми кажемо про фари. Тому тут я би зауважив, що насправді є потреба в фінансуванні. Але як це зробити? Я думаю, найкращим би рішенням було об'єднати стратегію розвитку ОПК Європи з стратегією розвитку ОПК України, проаналізувати Україні, якісно проаналізувати все, що використовується на лінії боєзіткнення, і сформувати зрозумілу потребу, яких засобів потрібно більше і скільки потрібно, тому що ми постійно чуємо цифри про 5 мільйонів дронів, 10 мільйонів гривень на дрони або ще щось таке. Але досі немає розуміння, скільки точно потрібно дронів для того, щоб виконувати певні бойові задачі. Безумовно, наші військові знають це, вони цим використовують, вони обмінюються досвідом між собою, але загальна інституція, яка би дозволила би сформувати з цього загальну стратегію для того, щоб виробникам стало легше, поки що немає. І тут я пропоную об'єднати свої зусилля з Європою, тому що, по-перше, ми можемо запропонувати якісний продукт і формування використання цього продукту, тобто як саме застосовувати, тактика застосування. Натомість отримати ті засоби, які ми зараз не виробляємо, які ми не можемо виробляти. Це стосується і тактичної авіації, навіть з урахуванням, що ця авіація буде 4-го плюс покоління, так і з урахуванням деяких систем протиповітряної оборони. Не кажучи про системи ПРО. Системи ПРО можна будувати разом з Європою, розробляти і робити певні напрацювання. Тому тут головною задачею зараз є об'єднати зусилля для того, щоб все ж таки перемогти ворога. Тому що Європа теж почала активно фінансувати свій ОПК, але ж знов-таки давайте побачимо, куди вони фінансують гроші. Вони фінансують гроші знов-таки на тяжку техніку,
ще на якісь рішення, але не на нові технологічні розробки на кшталт лазерної зброї або на кшталт тої ж самої електромагнітної зброї. Британці щось намагаються робити, щось показують, але ж таки давайте зауважимо, що тут Британія має лазерну зброю, має електромагнітну зброю, але жоден з цих засобів не потрапив на лінію боєзіткнення для того, щоб бути перевіреним. Так, є українські розробки, які починають активно перевірятися на лінії боєзіткнення, але тим не менш. Тому тут вкотре наголошую, що у нас ті ж самі проблеми, що і в Європі. Ми тривалий час хтось був залежний від Сполучених Штатів. В нашому випадку у нас відбувалось відмирання ОПК, тому що давайте зауважимо, скільки компаній закрились, як працювали державні компанії, виробники озброєння, тому що насправді купа документації, яка знаходиться, яка б могла б допомогти приватним компаніям, залишається в утриманні у державних компаній, і це суттєво впливає на можливості, тому що деякі інженери наші проходять той самий шлях, який вже був пройдений, який є вже напрацювання. Тому глобальна проблема – це відсутність стратегічного бачення, і яка в подальшому може призвести до суттєвих ризиків і суттєвих проблем. Слухайте, я ще навіть одну штуку хотів з вами обговорити. Це таке, як це називається, персональне головотяпство, чи від чого це може залежати? Я читав кілька вже дописів від тих, хто виробляє дрони. Так от вони пишуть, що одна з великих проблем – це коли, значить, заборона на польоти, причому на дуже-дуже довгий період часу, і цілі команди можуть там виїхати на полігон, цілий день там просидіти, очікуючи, коли їм дадуть якесь вікно для обльоту, для випробування свого там чергового виробу чи якоїсь там модифікації, і за цілий день можуть навіть не отримати кількох хвилин для того, що дозволу на те, щоб політати. І от навіть з цими історіями у нас часто виникають проблеми. Це такі рідкісні поодинокі випадки, чи справді може бути частиною якоїсь, просто недолугої системи, де на неї хіба що треба звернути увагу і якось розібратися між собою, що отут треба закривати небо, а отут, можливо, треба і привідкрити. Давайте зауважимо, що є певні ініціативи з боку Мінцифри і Мінстратега стосовно там деяких полігонів, які дозволяють використовувати, але ж таки давайте подивимося, скільки компаній в Україні і як вони сильно розкинуті по всіх регіонах. Тобто незручно їхати, наприклад, в один регіон для того, щоб облітати або перевірити нові здібності вашого дрону. А якщо нам це потрібно робити кожен день, тому насправді існує проблема щодо того, що складно отримувати певні бойові можливості щодо бойового випробування. Зауважу, що насправді набагато легше поїхати на лінію боєзіткнення, випробувати його там, ніж випробовувати, наприклад, в тиловій частині України. Але таки це вкотре підтверджує бюрократичну машину, яка потребує написати заявку, потім ця заявка 3 місяці розглядається, потім ти телефонуєш по всіх службах для того, щоб все ж таки надали можливість перевірки засобів. До речі, питання з безпілотниками частково вирішується. А щодо засобів радіоелектронної боротьби, то взагалі існує заборона на повну їх перевірку або випробування. Тільки лише в тих місцях, які дозволені. Тобто ми кажемо про ті полігони, які створені за рахунок, знов-таки, ініціативи Брейвану або Мінстратегу. Тому, в принципі, така проблема існує. Проблема існує, вона вирішується, її можна вирішити, чи це буде з нами ще роками, як ви гадаєте? Знаєте, я постійно кажу, що ми часто буває на нарадах в міністерствах українських, і постійно, коли мене питають, чи є у вас проблеми, я кажу, як у нас можуть бути проблеми? Ми ж приватна компанія, ми ж не державна компанія. Тому, в принципі, насправді більшість проблем вирішуємо самостійно, шляхом постійного або обдзвонювання, або навіть закривання очей і виконання всіх певних процедур для нас потрібних, тому що таки нагадаю, що більшість виробників українських, хто виробляє засоби радіоелектронної боротьби, можуть отримати до 15 років позбавлення волі за те, що вони виробляють засоби, які впливають на зв'язок. Тому тут таки давайте зауважимо, що ми поки що поставили за мету побороти зовнішнього ворога, а потім вже будемо розбиратися з бюрократією.
до 15 років тільки за те, що виробляєш засоби електронної боротьби, які допомагають обороняти українську землю. Це цікава колізія українського законодавства. Щось подібне, до речі, є і у тих волонтерів, які займаються евакуацією поранених я не знаю, там зі стабіків чи десь іще. Це ж теж, по суті, можна на законодавчому рівні розглядати як викрадення військовослужбовця, тому що на яких легальних підставах цей там волонтерський екіпаж бере військовослужбовця і перевозить його в якесь інше місце. Це така, пробачте, офтоп частина розмови. Давайте тепер про наступну історію. Росіяни активно почали тренуватися до параду на 9 травня. І цього разу ті, хто бачили репетиції парада, не було чогось такого супернового, високотехнологічного, не було навіть вантажівки з шахедами, наскільки я розумію. І от виглядає це поки що як репетиція парадів в Ірані чи КНДР. Отаке. Тобто офіціоз і немає якихось там вундервафлів. Вони їх просто пізніше покажуть, чи зараз Путін вирішив, з вашої точки зору, зробити скромненько? Начебто вантажівки з шахедами будуть, але ж шахедами якраз були, да. Да. Але ж зауважимо, що давайте подивимося, чим воює Російська Федерація. Російська Федерація воює артилерією корейською, балістичними ракетами корейськими, дронами іранськими або китайськими. Знов таки і не жаліє свій особовий склад. Але вкотре наголошую, проблема не в тому, що в корейських ракетах є американські або європейські комплектуючі. Проблема в тому, що в корейських ракетах є інтелектуальна власність Російської Федерації, тобто об'єднання двох держав для того, щоб створити якісну зброю. Так само це стосується і взаємодії з Іраном. Тобто ми маємо трикутник Росія, Іран, Корея, які створюють дедалі більше нових зразків озброєння. І це загроза не просто для України, це загроза для азійського регіону і для інших регіонів. Але поки що світове суспільство не бачить цієї проблеми. Вони думають, що війна поки що відбувається в Україні. Думаю, що зовсім скоро може бути набагато більше проблем у світу за рахунок того, що з певний час вони закривали очі, не бачили цієї загальної проблеми. Ясненько. І давайте тепер повернемось до того, що росіяни використовували одразу після так званого Великоднього перемир'я. В ніч на 21 квітня росіяни випустили по Україні, і про це звітували повітряні сили, що їх не було збито, крилату ракету «Онікс» протикорабельну і 2 протирадіолокаційні ракети Х-31П. І плюс 96 різних безпілотників. Це щось особливе? Чи вони спеціально готувалися завчасно? Тому що треба ж там польотні завдання прописати і таке інше. Як ви на це дивитесь? Давайте зауважимо, що, по-перше, 30 годин тиші, які насправді не були тишою, це більше загравання Путіна з Трампом, тобто на самозакоханості Трампа. І, по-друге, це оперативна пауза, яка дозволила дещо зробити росіянам для того, щоб підготуватися до тих же самих обстрілів, які вони почали зразу ж з 0 годин. Тому вкотре наголошую, що вірити Росії і будь-яка спроба зупинити або щось там перепочити, або будь-які спроби там без вогню бути, це лише оперативна пауза для того, щоб росіяни зібрали свої сили. А так, давайте зауважимо, що практично все це озброєння щодня летить по Україні. Прифронтова прикордонна зона страждає активно від цивільне населення страждає від FPV-дронів, від ударних безпілотників. Подивіться, як використовується «Молнія». Давайте зауважимо, що от нещодавно там була інформація, що буцімто хімічні засоби є в ударних безпілотниках. Понад 2 роки Росія активно використовує на лінії бойового зіткнення FPV-дрони з хімічною речовиною, яка призводить до опіків дихальних шляхів і очей наших військових. Тому тут насправді треба зауважити, що ворог не зупиняється і не збирається закінчувати війну. Це треба зрозуміти. І треба нам всім зрозуміти, що війна йде
не 4-й рік, не 11-й рік, а понад 300 років. Тоді ми зможемо зрозуміти глобальність цієї проблеми і робити певні кроки з урахуванням того, що буде, які наслідки цих кроків будуть через 10, через 15 років. Тому що знов-таки давайте зауважимо, ми всі активно йдемо на поводу у ворога, коли, наприклад, ворог почав активно використовувати дрони на оптоволокні, ми всі почали активно масштабувати свої спроможності, виготовляти дрони на оптоволокні. Хоча при наявній якісній інституції, інженерній спільноті, яка би могла би активно попрацювати, можна створити системи, які б дозволили нам працювати на радіоканалах в зонах складних завад з боку ворожого ребу. Тобто ми кажемо про те, що знов-таки, повертаючись до основного питання, інституція, яка б або інженерна ставка, яка би прогнозувала, аналізувала все, що відбувається на лінії боєзіткнення, і прогнозувала, якою зброєю ми будемо воювати через 2 роки, через рік, через 3 місяці, це головна мета, яка повинна бути здійснена в найкоротші строки, тому що якщо ми це в цьому році не зробимо, то ми зупинимося на рівні FPV-дронів, які ми розробили на зараз, а далі буде складніше. Добре, треба визнавати і такі речі. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.